Отже, у нас уже зараз ми хочемо поспілкуватися з головним редактором новостей Донбаса, це Олексій Мацука, наш колега. Хочемо розпитати про цю ситуацію скайпом, так? У нас є скайп. Пане Олексію, ви мене чуєте? Так, я вас чую, добрий день. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про цей от підпал, спробу підпалу, власне, офісу Тарути. Розкажіть, як це сталося, що там було? Насправді ми про це дізналися сьогодні зранку від заступника голови районної в місті Донецької ради, який повідомив про це у своєму Фейсбуку. І це було дивно, тому що зазвичай подібні новини до нас приходять від міліції, а тут чиновник повідомляє про підпал. І нам здалося це дещо дивним, тому що звідки він першим про це дізнався. Отже, станом на 7 годину ранку, як ми зрозуміли, невідомі кинули декілька пляшок з запальною сумішшю у вікна будинку «Індустріальний союз Донбасу». Але вікна виявились броньованими, і не так просто було туди попасти, хоча до цього, як ми пам'ятаємо, коли штурмували будинок цей проросійські активісти, то вікна були побиті. Аналогічний захід відбувся декілька днів тому. Невідомі кинули пляшки з такою ж сумішшю у вікна одного з районних виконкомів в місті Донецьку, і також о 7-й ранку. Тобто це якби спланована така акція, яка відбувається по різних об'єктах в місті Донецьку. Також сьогодні стало відомо, що на ще один об'єкт було скоєно напад. Це будинок за адресою вулиця Кобазєва, 3. Це напроти міського СІЗО, слідчого ізолятору. І саме в цьому будинку знаходиться обласна організація політичної партії «Свобода». Але чомусь «Свобода» досі не зробила ніякої заяви з цього приводу. І ми їм дзвонили, і вони не пов'язуються з тим, що там знаходиться саме їх офіс, а можливо, там знаходиться офіс ще однієї компанії Сергія Тарути. Сам Тарута повідомив, що нічний напад на його офіс буде розслідувати міліція, і він сподівається, що міліція буде неупереджена у цьому слідстві. Скажіть, будь ласка, які можуть бути взагалі підозри? Чи це якісь ваші місцеві могли робити люди? Чи це якісь люди знову, яких привозять з Росії? Тобто які підозри ваші журналістські, власне? Ну, наші журналістські підозри, що це, звичайно, провокація. І провокація ця, вона не йде від місцевих мешканців, тому що за всю історію Донецька жодного разу таких інцидентів не було. І не використовувались пляшки з запальною сумішшю для того, щоб когось залякувати або робити негаразди для місцевого політикуму чи бізнесу. Да? Ну, можливо, для бізнесу у розборках там якихось було. Але щодо політичної ситуації, це вперше. І ми бачимо, що це відбувається системно, має системні ознаки системного явища, тобто аналогічна тактика використовується один раз в декілька днів на різних об'єктах, і ми думаємо, що це має керування з єдиного центру, з якогось єдиного центру. Ми думаємо, що тут є інформація Служби безпеки України, що на території області працюють диверсійні групи, які прибули з Російської Федерації. Наскільки це правда і чи має це підтвердження, наразі невідомо, але якщо це буде, то СБУ, я думаю, повідомить нас про це. Олексію, скажіть, наскільки взагалі Сергій Тарута керує ситуацією в області зараз? Він абсолютно керує ситуацією, і більше того, сьогодні відбувались мітинги, да, не тільки вже мітинги проросійських активістів, а і мітинг сьогодні відбувся активістів Євромайдану, які вимагали привести до якоїсь відповідальності винних у смерті Дмитра Чернявського, який 13 березня було його вбито на площі Леніна. І Тарута проводить щодня засідання, і, наприклад, такий факт, що перед будинком місцевої обласної адміністрації вони зняли вже ту охорону, яка там була,
в такому обсязі. Тобто є певні міліціонери, але вже не в такому обсязі. І будинок можна вже пройти за більш-менш спрощеною процедурою. Тобто в регіоні ситуація абсолютно стабільна і спокійна. Виплачуються пенсії, всі об'єкти соціального забезпечення працюють, міський транспорт працює. Лише ця ситуація, вона розвивається лише на російських каналах. Наприклад, вчора було вимкнено з ефіру канал, перший канал російський на одному з операторів кабельних мереж. І замість нього з'явився телеканал Life News. Да? Ну, це само собою, це дуже дивно, тому що Life News за своєю стилістикою подачі матеріалу, він звичайно інший, ніж перший канал. І ця іншість у бік з більшим мінусом щодо України, щодо ситуації в області. Так от вони передали у вечірньому випуску новин, що на шахті «Комсомолець» Донбасу було проведено біля прохідної мітинг, в якому брали участь шахтарі. Я зателефонував в офіс компанії Ахметова, безпосередньо в їх хед-офіс головний, і дав запит щодо цих людей з фотографіями, хто ці люди. Вони повідомили, що вперше бачать цих людей, сказали, що можуть нас привести до цього підприємства, і ми можемо перевірити, що нема таких шахтарів на «Комсомольця Донбасу», які виступали і в ефірі Life News розповідали, що їм не дають права виходити на мітинги в місті Донецьку за російську мову. Більше того, основна теза, яку передають з Донбаса російські канали, це те, що тут не дають людям спілкуватися російською мовою. Це смішно взагалі, тому що тут ви ніде не почуєте у вільному обігу якраз української мови, а російська мова це є, ну, для цього регіону це рідна мова. І всі ті канали російські, вони передають абсолютно ситуацію навпаки, нібито видумують ці сюжети. Ну, я думаю, ви про це знаєте. Так, щодо кабельних мереж, то я подзвонив деякі мережі особисто, поспілкувався з операторами. Вони кажуть, що рішення вмикати Life News – це було особисте рішення програмного директора однієї чи іншої кабельної мережі. Да, я дзвонив програмним директорам цим, і вони повідомили наступне, що рішення про Life News було прийнято, тому що сигнал Life News є у вільному доступі і його можна безкоштовно брати. Я у них запитав, так, може ви будете брати, наприклад, громадське ваше, тому що воно також є у вільному доступі, але за певним графіком, або інший варіант, ви можете брати телеканал «Дощ» російський, або можете брати включення робити Львівського обласного телебачення. Я думаю, у них також у вільному доступі. Тому, якщо у вас є можливість, ви можете зв'язатись, я вам можу вислати координати цих операторів. І вони пообіцяли мені, якщо канали будуть надавати право нам транслювати їх замість Life News, то вони в Донецьку ці кабельні мережі будуть транслювати громадське і «Дощ». Да? Так що, якщо є у вас бажання, будь ласка, подзвоніть їм сюди і скажіть, що ви надаєте їм право трансляції громадського телебачення в кабельних мережах міста Донецька. Якщо вони його включать, я думаю, це буде не так погано, щоб замість Life News, звісно. У нас замість цієї чорної пропаганди була об'єктивна подача інформації та новин. Добре, спробуємо. І ще, Олексію, хотіла вас спитати. Я не знаю, ви, напевно, вже читали про заяви Віктора Януковича, екс-президента України, про те, що кожен регіон в Україні має визначитися з тим, зі своєю приналежністю територіальною. Що ви про це думаєте? Як це сприймається в Донецьку? Чи не буде це певним сигналом, така заява для того, щоб Донецьк... Так, ну дивіться, я отримав сьогодні дані закритого соціологічного опитування, яке проводилось в місті Донецьку, і згідно з цим опитуванням, 78% мешканців Донецька, вони за те, щоб Україна залишалась в складі єдиної суверенної незалежної України в тому вигляді, в якому вона наразі існує. Тобто Донецька область як частина України. І казати про те, що є необхідність проведення референдуму,
Мені здається, це абсолютно не на порядку денному. Можливо, для якоїсь кількості людей, да, наприклад, це якщо буде 10% мешканців області, ну це велика, да, це від 4,5 мільйонів людей, візьмемо ці 10-15%, це велика виходить кількість людей, якщо для мітингу на площі Леніна, але це невелика кількість людей для в цілому людських ресурсів Донецької області. То якщо вони хочуть цього референдуму, треба зауважити, що 75%, 78% не бажають відокремлення Донецької області. І я думаю, що можна цілком спиратись на ці дані, і вони свідчать про те, що затихає процес, він позбавлюється якоїсь енергії процес цих мітингів, які почались 1 березня, коли 1 березня було 7 тисяч людей на площі Леніна, а вже станом на 22 березня вони збирались вже 2-2,5 тисячі, а під вечір вже там і тисяча була людей. Тому я думаю, що актуальність проведення референдуму для Донецької області, вона взагалі дуже низька. І якщо навіть цей референдум проводити, то його треба в першу чергу проводити з питань чистоти повітря, з питань чистоти води, да, от, і з питань екології, що з цим робити. Але питання, якою частиною бути Донецькій області, якої країни, воно давно вирішено. І більшість мешканців місцевих навіть це не сприймає серйозно і не ставить це як на власний порядок денний. Да? Добре, будемо сподіватися, що від'єднання не загрожує, зокрема, Донеччині, що всі ці настрої не будуть ніяк спливати. Дякую вам, Олексію, що розповіли нам про ситуацію, яка сьогодні у Донецьку.